Вночі ворог атакував Полтавщину, зокрема Кременчуцький район. Пошкоджено цивільний будинок. Представник «Полтаваобленерго» прокоментував відключення світла в області. Головні теми, про які поговоримо протягом новинного випуску. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Далі стисло про те, чим жило місто та громада сьогодні, та що дійсно варте вашої уваги. Через довготривалі відключення світла у Кременчуцькій громаді пункти незламності переведені у режим підвищеної готовності. Чи так це на практиці, перевіряли наші журналісти. Керівник головного управління Національної поліції у Полтавській області про чутки щодо справи викрадення дитини з пологового. На якому етапі будівництво алеї пам'яті нашим захисникам у парку Слави? Уночі росіяни атакували Полтавщину, про це повідомив голова Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Інформацію підтвердили і у Кременчуцькій районній адміністрації. В нашому районі було пошкоджено цивільний будинок і подвір'я. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Дякуємо нашим силам ППО. Інформацію про збиття чотирьох шахедів сьогодні під час брифінгу підтвердив і керівник головного управління Національної поліції у Полтавській області Євген Рогачов. Сьогодні вночі були силами протиповітряної оборони в Кременчуцькому районі збиті чотири шахіди, які знову ж летіли і були збиті поблизу об'єкта критичної самоенергетичної структури. Також в рамках брифінгу головний поліціянт області спростував чутки у справі викрадення дитини з пологового та розповів про роботу поліції Полтавщини у умовах війни. Деталі далі у сюжеті. Робота під час війни для поліціянтів Полтавщини має свою специфіку, розповів на брифінгу начальник поліції Полтавської області Євген Рогачов. Частина правоохоронців нині у бойових підрозділах. Крім іншого, розміновують та документують воєнні злочини. Інші працюють у посиленому режимі. Так, у рамках брифінгу, відповідаючи на питання журналістів, Євген Рогачов розповів про спільні дії з ТЦК. Як каже головний поліціянт області, діють згідно постанов Кабміну та закону про мобілізацію. Механізм взагалі він не змінився. Тобто, якщо особа знаходиться офіційно в розшуці, їх подали в списки як особі, якій вручена повістку, але вона не з'явилась до ТЦК, поліція проводить розшукові заходи для встановлення даної особи та доставлення до найближчого територіального центру комплектування для складання адміністративного протоколу. Позиція наша незмінна, ми діємо в рамках чинного законодавства. Також правоохоронці прокоментували мітинг у Полтаві, коли люди перекрили автошляхи через довгу відсутність світла. Це провина ворога, який постійно обстрілює нашу територію, і його мета – зробити максимально дискомфортне проживання для нас, для чогось, тобто для певних дій громадян, в тому числі таких, як ми бачили в Полтаві. І часто саме ворожі елементи через оці створені телеграм-канали, спекулюючи цією болючою темою, викидають ініціативу, збираємося завтра там, збір там, це не годиться, з нас знущаються і так далі, будемо протестувати, будемо йти проти того чи проти того. Тобто це спеціально на болючих темах спекулюють якраз ворожі елементи. У поліції області кажуть, на подібних мітингах слідкують за порядком, аби градус напруги не перейшов допустиму позначку. Наша мета – не допустити ніяких провокацій і переходу з цих мирних акцій в якусь іншу, більш гарячу фазу, тому поліція займається ми цією роботою, ми спілкуємося з громадянами. Щодо осіб, підбурювачів і організаторів, відповідно, робота проводиться, але не забуваємо, що це спільна робота і інших правоохоронних органів. Крім цього, Євген Рогачов спростував чутки щодо чоловіка, якого підозрюють у викраденні дитини з Кременчуцького перинатального центру. Так, за словами пана Рогачова, станом на зараз інформації про те, що раніше викрадач їздив за кордон, аби зробити пластичну операцію, немає. Більше того, у чоловіка немає закордонного паспорту. Також головний правоохоронець Полтавщини спростував чутки про ймовірну причетність до викрадення працівника поліції. Ну, як стало відомо вже увечері, підозрюваному у викраденні немовляти у Кременчуці сьогодні обрали міру запобіжного заходу. Підозрюваний перебуватиме під вартою протягом 60 днів. Як повідомляє Суспільне Полтава, розмір застави склав 60 тисяч 560 гривень.
До інших тем. Сьогодні у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації нагороди за своїх захисників отримали дружини бійців, які нині вважаються зниклими безвісти. Їх чекають та вірять, що повернуться, констатували присутні. На заході побували і наші журналісти. Мужні та відважні бійці 145-го батальйону територіальної оборони Збройних сил України захищають цілісність батьківщини. За героїзм, мужність, ініціативу, сумлінне виконання службових обов'язків, зразкову військову дисципліну нагрудними знаками, почесна відзнака командира 145-го окремого батальйону тероборони ЗСУ сьогодні у стінах Кременчуцької військової адміністрації нагородили солдатів Олександра Гречаника, Сергія Семика, Віталія Пономаренка. Нині військові вважаються зниклими безвісти, тож відзнаки отримали дружини бійців. Представники батальйону кажуть, разом з дружинами воїнів чекають на їх повернення. Надія, вона помирає останньою. І ми разом з вами будемо чекати ваших хлопців. У Кременчуцькій районній військовій адміністрації констатують, завжди готові допомогти родинам військових, які так відважно стоять на захисті цілісності України. Якщо якісь будуть у вас проблеми, можливо, життєві, будь ласка, звертайтесь не тільки в управління соціального захисту районної військової адміністрації, але й до нас. Третій поверх завжди раді, будь ласка, якщо якісь питання, ми завжди їх вирішимо. Нині зниклі безвісти військовослужбовці товаришували. Тепер товаришують їх дружини. Ну і, звісно ж, чекають, терпляче чекають на повернення своїх героїв. Завтра у Кременчуці попрощаються із військовослужбовцем Збройних сил України Володимиром Дадаковим. Загинув чоловік 14 березня 2022 року у районі населеного пункту Благодатне Донецької області. У полеглого воїна лишилися дружина, діти та онуки. Поховання Володимира Дадакова відбудеться у п'ятницю 19 липня об 11:00. Із полеглим попрощаються у Кременчуцькому міському палаці культури о 12:00. Прощання у Свято-Миколаївському соборі поховають українського воїна у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Сьогодні у Полтаві відбувся брифінг за участі керівництва «Полтаваобленерго». Наші журналісти долучилися до розмови у форматі онлайн. Серед питань – перспективи життя зі світлом та без нього, що переважить. А також, чому поки одні сидять годинами без електроенергії, у інших світло не вимикають зовсім. Про складну ситуацію в енергосистемі України сьогодні говорили представники «Полтаваобленерго». Так, за словами заступника голови правління «Полтаваобленерго» Сергія Андрієвського, електроенергія потрапляє в область після її генерації на теплових, гідро- та атомних станціях. Якщо знищена генерація, електриці взятися ніде, тож і маємо дефіцит. Нині Україна втратила понад 40% генерації, тож про продаж електроенергії за кордон не йдеться, кажуть фахівці. Навіть якщо держава знайде гроші на відновлення генерації, те обладнання, яке потрібно встановити, його на складах немає. Його виготовляють під замовлення, і час виготовлення – роки. Стоїть черга. Ну, в Україні жодного виробника, це лише за кордоном. Найближчим часом на значне покращення ситуації зі світлом сподіватися не варто, кажуть фахівці. Також Сергій Андрієвський розповів про різні графіки відключень, які застосовують в Україні. Якщо більше попит, ніж виробляється електричної енергії, тоді йдуть спочатку графіки погодинних відключень. Якщо це не спрацьовує, графіки аварійних відключень. Якщо це не спрацьовує, іде спецгао. І можна сказати, що далі вже розвал енергосистеми. Самі графіки відключень та їх тривалість ініціює «Укренерго», кажуть у «Полтаваобленерго». 16-го числа була застосована графік спецгао. Близько 70% споживачів Полтавської області залишилось без електрики більше ніж на 9 годин. Чому так сталося? Чому вона була застосована? Я вам не можу відповісти на 100%. Я не керую цим процесом. Але ймовірно, не було недостатньо генерації в мережі України. За словами фахівців «Полтаваобленерго», через короткотривалу присутність світла споживачі намагаються увімкнути всі електроприлади одразу, що призводить до локальних вимкнень. Ми розуміємо потреби, що треба все зробити за той короткий проміжок часу, проте вмикання потужних приладів, споживання електричної енергії, кондиціонерів, електроприладів одночасно вимкнення. Одночасно.
воно створює пікові навантаження, штурмові навантаження на наші мережі. І ці штурмові пікові навантаження, вони приводять до значних пошкоджень і не спрацьовує автоматичне відімкнення, і пошкоджуються самі кабельні лінії. І ми маємо додаткову проблему з неможливістю забезпечити ці будинки оперативною електроенергією, оскільки пов'язані з ремонтом розподільчих мереж. Тільки за 16 липня кол-центр «Полтаваобленерго» отримав 52 тисячі дзвінків з області. Середній показник зазвичай дорівнює 6 тисячам. Тож нині кількість фахівців, які прийматимуть звернення громадян, обіцяють збільшити. Також Сергій Андрієвський прокоментував ситуації, коли у одних споживачів світло відключають, а у інших – ні. Так журналіст Кременчуцької газети Олег Булашев поцікавився, чому світло присутнє у кафе, яке пов'язують із родиною Віталія Малецького. У «Полтаваобленерго» відповіли наступне. Чесно, я не слідкую за новинами, яке майно рахується за тим чи іншою особою, ну, не лізу в чужі кармани. Тому, якщо можна, надати адреси, якщо вони поруч з критичною інфраструктурою, це буде складніше. Якщо це на доопрацювання нашого персоналу, ми це поправимо. На глобальний стан енергосистеми України повпливати не зможуть, кажуть у «Полтаваобленерго». А от на звернення від громадян, які стосуються локальних проблем, обіцяють оперативно реагувати. У разі відключення електроенергії більш ніж на 4 години громадянам за потреби пропонують скористатися пунктами незламності. За офіційними даними, 17 липня пункти незламності на Полтавщині переведені у режим підвищеної готовності. Так, днями у мережах з'явилося відео, на якому кременчужанка у нічний час звернулася до пункту незламності, аби дитина із вродженим астматичним синдромом змогла скористатися небулайзером. На що жінка отримала відмову. Наша Дар'я Згура пішла у цей же пункт незламності та кілька інших. Результат інспекції нашої журналістки далі у сюжеті. Добрий день. Скажіть, можна подышати небулайзером? Ребенок задихається, а у нас світла немає. Так і в нас світла немає. Як же ви будете? А написано ж пункт незламності. Так що, що не пункт незламності? Світла ж немає. Так а генератор? Написано, який генератор? Пункт незламності, інтернет, світло. Ну хай інтернет, ну, а світло. Дивіться, що світла немає. Ага. Як ось такою прикрою ситуацією поділилася кременчужанка у соціальних мережах. Сьогодні ми намагалися дізнатися, чому родині відмовили у пункті незламності гімназії номер 27. Чи можна поговорити з приводу пункту незламності? Хто компанія «Візит»? Ні, «Візит» ми не можемо. А чому? Попри це, як нам вдалося переконатися, сам пункт незламності обладнаний усім необхідним. А в нас є там генератор і там додатковий невеличкий такий, туди можна підключати. От через еточки, що лежали, туди можна підключати. За інформацією очільника ОВА Філіпа Проніна, пункти незламності Полтавщини активізували роботу. Варто зазначити, що у разі відключення електроенергії більш ніж на 4 години пункти незламності зобов'язані почати працювати автоматично. Про це сьогодні нам повідомили у Кременчуцькій районній військовій адміністрації. Також там розповіли, куди звертатися, якщо пункт незламності закритий або вам не дозволили скористатися його послугами. Не звертайтеся до керівників громад. В іншому випадку, якщо керівник громади вас не чує, будь ласка, звертайтеся до Кременчуцької районної військової адміністрації. Тож ми завітали до пунктів незламності Кременчука, аби дізнатися, чи дійсно вони працюють. Добрий день. Добрий. Скажіть, будь ласка, а працює пункт незламності? Так. Да. Тобто люди можуть в будь-який момент прийти і зрятити свої гаджети? Звісно. Чи багато людей вже зверталися до вас? Ну, там один-двоє так прийдуть. Ми перевіряємо його постійно. Перевіряємо. Він у нас заряджений, то ніяких перешкод, ніяких проблем немає. За сьогоднішній, точніше, з вчорашнього вечора до сьогоднішнього ранку відвідувачів в нас не було, ніхто не звертався, ну, мабуть, не було такої нагальної потреби. За минулу ніч до нас зверталося 5 людей. Далі ми вирушили до пункту незламності, який знаходиться у дошкільному навчальному закладі номер 10. Так, будь ласка, водичка є, рушники, бумажні, туалетний папір, чай при необхідності, паперові рушники, одноразові стаканчики і аптечка.
Підзарядити телефон. В нас є генератор, ми його підключаємо, якщо необхідно, а також є безперебойник з акумуляторами, які ми теж можемо включати, і люди будуть заряджати телефони. Ми пройшлися й вулицями міста, аби дізнатися у кременчужан, наскільки актуальні зараз пункти незламності. Так, звісно, ну людям же десь треба підзаряджатися, там телефони, гаджети всякі. Звісно, треба. Мої діти користуються іноді, так що, мабуть, актуально. Звісно, потрібні. Ну так як відключення, отакі йде по 16-17 годин, ну це ж дуже незручно для людей, для всього населення. Загалом у Кременчуцькому районі розміщено 121 пункт незламності, та ще 7 пунктів знаходяться у чергових частинах Державної служби з надзвичайних ситуацій. Їх адреси доступні в офіційному чат-боті у Телеграмі або Вайбері, а також на сайті незламність.gov.ua. Ну а тим часом у мерії планують закупити кондиціонери для приміщення, де працює військово-лікарська комісія. Роботу фахівців мер міста називає дуже складною та закликає відповідних фахівців знайти постачальника для закупівлі кондиціонерів через систему ProZorro. Умови в них дуже складні. Ми зараз їх дещо поліпшили за рахунок там ремонту. Дмитро Васильович, кондиціонери не прибули ще, да? Ну там люди варяться просто. Давайте меншої потужності купимо, давайте не будемо брати ці там 36. Далі наша традиційна рубрика «Питання до влади». Що турбує мешканців одного із районів нашого міста? Дивіться. В ефірі наша традиційна рубрика «Питання до влади». Адже ми намагаємося цими відповідями формувати точку зору щодо раціонального використання бюджетних коштів. Сьогодні наша знімальна група у мікрорайоні 3-го за насипу. Я з Малої Кахновки. За світ, звісно, проблеми. Що світ так виключають часто. Холодильники не співають, треба охлаждатися. А вдома теж огороди, теж і поливати треба. На що нас площадка дитяча, все поломано. Під'їзди не крашені, ні, це за що ми платимо, непонятно. У нас тут проблеми з собаками. Які саме? Ну, в городі ж як стерилізують, а сюди привозять. Так? Так. Да. А сюди привозять нас за насипи викидають. У нас біля цього, біля магазина Хвару, скільки днів? Днів 4-5 назад покусала собака, покусала жінку. Нападають, звісно, нападають на людей. Тут не можна велосипедом приїхати. Це вони поховалися. Це зараз, що жара, вони поховалися. Тут, знаєте, і скільки собак. Котів отут штук 10. Коли буде порядок взагалі? Гроші платим бешеные, порядку в дому немає. Що скамейки допотопні, що еті валяться? О, подивіться, що. Нікому нічого не треба. У нас це ж автономний тролейбус ходить, чи автобус. По вихідних у нас знімають рейси. Ось сімерка на Полтаву, да, да. На Потоки ходить, всі рейси. Всі рейси на Кахнувку. У нас вихідний, у нас утром два рейси, третій вже зняли. Вечором у нас теж нема рейсу. А чого? Ми чим? Ну чим ми не такі? Один, да. Правильно, один тролейбус у нас на Потоки два ходить. І всі їздять, всі рейси. У нас нема, чому так? І маршрутка вечором, що? 9 годин, остання йде. У 8 годин, через годин, це як люди набиваються так у ту маршрутку, щоб доїхати. У нас нема укриття. То, що вони замазують оцим укриттям, глаза людям, туди нічого не то. Школа розвалиться скоро, нема укриття. Нема його взагалі в школі укриття. А школа працювала цього року, не знаєте? Ну, бігали ж. Три уроки просиділи один клас, на другий день другий клас три уроки. Як тільки тривога, виходять сюди вета, у двір. А тут собак і котів повно. Поки була жива, покійна Валентина Івановна Міненкова, то був порядок. Зараз побили, все розбили, ніхто нічого не робить. Стирчать старі, ні лавочок, ні досочок, ніде нічого немає. Ну що це таке, а кінець концом? Не на часі, так міська влада тамує певні прояви суспільного невдоволення її політикою. Чи почує наразі? Ірина Скрипачова, Григорій Бабенко для телекомпанії «Візит».
Через відключення світла у мерії турбуються, як тепер забезпечити тролейбусами усі маршрути Кременчука. Нагадаємо, днями через ситуацію, яка склалася у електромережі Кременчука, тролейбуси вимушено направили у депо. Так сьогодні мера Малецького запитали, коли попрямує транспорт за маршрутом 18А+. Зараз таку ситуацію, як позавчора була, у нас тролейбуси на центральних маршрутах рятують тільки акумуляторні, тобто всі інші вони стоять. Тому зараз питання забезпечення оцих автономних маршрутів окремими тролейбусами стало більш складним, тому що нам треба забезпечити основні маршрути 3Б, забезпечити двійку, п'ятірку акумуляторними автономними тролейбусами. Тому зараз робота буде в напрямку збільшення їх кількості проводитися, але це потребує певного часу. Тому 18А+ ми все-таки, я думаю, 1 вересня запустимо. Перебудовувати свої маршрути центральною частиною міста доведеться до осені. Так, до 22 вересня продовжено перекриття руху автотранспорту по вулиці Тараса Шевченка у зв'язку із необхідністю реконструкції магістральної теплової мережі. Про це стало відомо сьогодні на засіданні виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Рух для проїзду автотранспорту закрито по вулиці Тараса Шевченка на ділянках від житлового будинку номер 59/78 до вулиці Троїцької та від вулиці Троїцької до будинку номер 61/52 по вулиці Тараса Шевченка. Будівництво алеї пам'яті нашим захисникам у Кременчуцькому парку Слави, де знаходитимуться стенди із портретами героїв, вже розпочали. На якому етапі будівництво алеї зараз та чи встигнуть його завершити до обіцяного 24 серпня, розповів під час прийому секретар міської ради Юрій Гриценко. Я думаю, що ми раніше поставимо. Зараз вже всі закладні там зроблені, хлопці закінчують зварювати, красити. Вже оципана відповідне місце, де будуть розташовані вони. Десь виготовлено порядка 80-90 стендів. Нагадаємо, на облаштування алеї пам'яті з міського бюджету виділили 1,5 мільйона гривень, які спрямують у рамках виконання міської програми збереження та вшанування пам'яті учасників жертв та подій російсько-української війни на 2024-2026 роки. Юрій Гриценко розповів, що нині спілкуються із сім'ями кожного із полеглих захисників та обирають єдиний вигляд алеї. З ними з'ясувати, чи згодні вони, чи не згодні. Фотографії відібрати, які б відповідали, і потім їх збільшити відповідно в розмірах. Виникають багато питань. І зараз іменно в цьому у нас затримка, тому що хлопці вже зварили, по суті діла, а самі стенди вимагають більш детальної роботи. Телекомпанія «Візит» анонсує вихід нової авторської програми. Ще у 2014 році під час анексії Криму та вторгнення російських окупантів на Донбас постало питання встановлення історичної справедливості. На сьогодні ця тема набула набагато більшої актуальності. І навіть якщо дивитися на явище декомунізації, то у деяких моментах влада на місцях якначе намагається відтягнути процес видалення радянської спадщини та приховати деякі аспекти історії, зокрема і нашого Кременчука. У етері програми «Незвіданий Кременчук» наші журналісти разом із істориком, корінними крюків'янами та активісткою розглянули один із найскандальніших пам'ятників нашого міста – Крюківський пам'ятник російським матросам Дніпровської флотилії. За словами активістки, дану споруду ще у 2015 році вимагали знести активісти Майдану, проте тяганина довкола нього триває і досі. Аби дізнатися детальніше про його історію та чому пам'ятник варто було б прибрати, дивіться «Візит» у п'ятницю о 20:40. Та пам'ятайте, народ, що не знає своєї історії, не має свого майбутнього. Такою була остання інформація нашого новинного випуску. Кілька слів про погоду на завтра та вихідні. Так, спека поступово відступатиме, принаймні такі прогнози синоптиків. Завтра на термометрах ще спекотні +38 в день, буде сонячно, а от у суботу температурний мінімум можна очікувати у межах 21 градуса тепла. Максимально повітря прогріється до 31-32 градусів. Опадів на вихідні синоптики не прогнозують.
На цьому я з вами прощаюся. Зустрінемось у суботу для того, щоб підбити підсумки тижня. Наближайте перемогу, підтримуйте українське військо. Зустрінемось.